У Сумах неблагодійному аукціоні вдалося зібрати близько 2,5 мільйонів гривень на потреби 117-ї окремої бригади територіальної оборони. Організували захід громадська організація ВПО України, яку очолює народний депутат Максим Ткаченко, за сприяння команди нардепа Михайла Нанченка та Сумської обласної ради. Зважаючи на характер ведення бойових дій, зараз на фронті гострою потребою залишаються дрони та реби. Саме на це і збирали кошти, говорить Михайло Нанченко. Я скажу чесно, у нас наші друзі-партнери ГО ВПО України проводять по всій Україні благодійні вечері, де збирають кошти для Збройних сил України. Ми раді, що вони завітали на Сумщину, ми раді, що вони приїхали до нас разом з артистами і дали безкоштовний благодійний концерт, де ми змогли зібрати більш ніж 2,5 мільйони гривень. Сьогодні перша частина допомоги прийшла, це системи РЕБів, це наші дрони, які будуть знищувати ворога і допомагати нашим хлопцям виконувати свої бойові завдання. Ми знаємо, що наші герої, 117-та наша бригада, знаходяться і на території Сумської області, вони допомагають і збивають. У них є і батальйони ПВО, і контрдиверсійні батальйони, які тут знаходяться. Ну і, звісно, вони на фронті, в найгарячіших точках, де ці РЕБи справді можуть рятувати життя. Багато було скептиків, що аукціон пройде і ми нічого там не заберемо. Но сумчани показали бізнесмени, що вони заботяться про наші збройні сили, що зібрали кошти, і зібрали кошти не менше, ніж во Львові і в інших регіонах. Засновниками громадської організації ВПО України є люди, які особисто знають, як це – бути переселенцем. Максим Ткаченко родом із Луганщини. З початком війни 2014 року йому довелося покинути рідний дім. Зізнається, його головна мета – привернути якомога більше уваги до проблем ВПО плюс допомога Збройним силам. Зібрані кошти з подібних благодійних вечорів йдуть на потреби фронту. Автівки, дрони, тепловізори, бронежилети і генератори. Сумщина – це одна з тих областей, де йдуть постійно активні бойові дії. Сумщина – це область, звідки величезна кількість внутрішньо переміщених осіб. Область, яка повністю знаходиться біля кордону з нашим ворогом. Тому все це воно додає, оптимізму нашим підприємцям все-таки долучатися до подібних заходів. І ми це побачили. Дійсно, Суми показали дуже гарний результат. І 117-та бригада – це сьогодні, дякуючи усім сумчанам, яким небайдужий був цей вечір, 117-та це відчула сьогодні. До благодійного аукціону активно долучився місцевий бізнес. З перших днів повномасштабного вторгнення підприємці Сумщини не лише роблять вагомий внесок у підтримку економіки країни, а й третій рік поспіль активно донатять на ЗСУ. Це дуже потужний захід, дійсно, і як тут сказали організатори, що стільки не збирають навіть в більш потужних громадах. Тому дуже ми це живемо тут на самій передовій, і ми це відчуваємо, може, трішки більше, тому розуміємо, наскільки потрібна ця допомога. Командир 117-ї бригади говорить, будь-яка допомога фронту зараз вкрай важлива. Тому організація і проведення благодійних вечорів, результатом яких є забезпечення підрозділів необхідною технікою і боєприпасами, зараз більш ніж актуально. Завдяки проведеному нашої проведеній організації та проведенню даного заходу ми підняли бойову готовність наших військових, військовослужбовців Сумської бригади територіальної оборони. В першу чергу вони самі зрозуміли, що громадяни України, сумчани, хвилюються за них, переживають і надають будь-яку всебічну допомогу. Завдяки таким благодійним аукціонам, які вдалося провести у різних містах України, для потреб ЗСУ, а також вимушених переселенців, зібрано близько 4 мільйонів євро.